сьогодні у випуску. 2 доби без води майже 200 тисяч жителів області через аварію на водогоні. Сподівання такі, що все-таки вода сьогодні в Знам'янці точно буде і до ночі, щоб вона пропала в Кропивницькій. Реабілітаційне відділення відкрили у міській лікарні Бобринця. Військові повертаються додому, як говориться, вдома лікують і стіни, то виникла необхідність і, звісно, підтримка наша відкриття даного відділення. Такий вигляд має черга за водою о 12-й годині біля магазину на вулиці Попова у Кропивницькому. За підрахунками Суспільного, тут майже сотня людей. Стоять 2 ємності з питною водою. Коли підвезли воду, то, звісно, люди беруть, тому що людей води нема. У мене ще був запас старий. Я набрав для того, щоб була питна вода в мене. Кропивничанин Сергій Осачий говорить, у черзі за водою стоїть 2 години. У черзі буде 3 години, мабуть. А зараз от закінчується вода в одній з ємкості. Будемо зараз телефонувати, щоб підвезли. Нагадаю, через аварію на водогоні в Олександрійському районі у неділю 13 серпня майже 200 тисяч споживачів Знам'янки, Кропивницького і частини Олександрійського району залишились без води. Всього споживачами води підприємства «Дніпро-Кіровоград» є 400 тисяч родин в області. Робітники підприємства від учора ремонтують обладнання водогону, якому понад 50 років, розповів Микола Романюк. Каже, відновити водопостачання планували вчора. На сьогоднішній день саму ділянку, де знаходиться ця засувка, було демонтовано і вставлена вставка стальна. Тобто роботи майже завершені, але ми вчиняли дії щодо прибирання перетинки, які заважали між першою і другою лінією, і почали подавати вчора. Але сталася така ситуація, що засувки не всі тримають. Говорить, на час ремонту у Кропивницькому облаштували 30 місць підвозу води для містян біля магазинів у різних мікрорайонах. Підвоз води ми зараз організовуємо. Тобто, в першу чергу це лікарні. Одна машина повністю виділена під гемодіаліз. Також дитячі садочки. Ну і дві, тобто всього зараз працює 6 машин, домовлені з такими магазинами, як АТБ. Тобто 9 точок вони самі виставили бочки. Ми тільки розвозимо, заливаємо туди воду. Ну, крім того, ще 9 ми поставили таких місць розташування ємкості. Це одне з місць підвозу води біля магазину на вулиці Євгена Тельнова. О 12-й годині тут в черзі 30 людей. Води в ємності немає, каже кропивничанка Любов Гриценко. Давлення під 200. Я ж без води не можу. Сьогодні це неожиданно. У мене води взагалі немає. Я не можу купити собі питьову, у мене маленька пенсія. Заповнювати мережі обласного водогону почали о 9-й ранку, розповів керівник підприємства Микола Романюк. Насосна станція Олександрія пущена в роботу. Потихеньку заповнюємо мережу, було спущено дуже багато води. Намагання все-таки пришвидшити і дати людям воду Знам'янки, потім ще й Кропивницькому. Тобто сподівання такі, що все-таки вода сьогодні в Знам'янці точно буде і до ночі, щоб вона пропала в Кропивницькій. Каже, у кропивницьких мережах вода має з'явитися вночі. Антоніна Крейтер, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Запобіжний захід водіїв, якого підозрюють у скоєнні аварії, обрали у Ленінському суді Кропивницького. До зали суду 26-річного підозрюваного привезли з травмою ноги з лікарні за місяць після аварії, після дозволу лікарів, розповіла прокурорка Ольга Новікова. На цих фото ви бачите місце аварії 16 липня біля села Братолюбівка Гурівської громади. Зіткнулися 2 мікроавтобуси – приватний і пасажирський. Після аварії загинули 4 людей, каже прокурорка Ольга Новікова. Доставлені до закладів охорони здоров'я водій автомобіля «Volkswagen Captur Hakon» та 13 пасажирів, в тому числі 2 малолітніх і 1 неповнолітній. Прокурорка просила суд на час слідства тримати підозрюваного під вартою. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель 4 осіб, до 18 серпня лікарями просунутується його виписка. Отже, стан здоров'я підозрюваного не є обставиною, яка будь-яким чином зменшує ризики в кримінальному провадженні. Підозрюваний житель Київської області показувати своє обличчя та називати прізвище заборонив. Каже, моменту аварії не пам'ятає. Мені показали фотографії і результати з дороги, що казали, що я, ну, що я винуватий в цьому. Якщо це так, то я розумію, що я винуватий в цьому, що я нарушив життя 4 сімей,
і скриватися, переховуватися від слідства чи якимось іншим чином заважати слідству я не збираюсь. Якщо потрібно, я всіми силами буду допомагати сім'ям загиблих. За словами прокурорки, якщо провину водія доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі та 3 роки позбавлення права кермування. Водій автомобіля Opel Vivaro в порушення правил дорожнього руху без нагальної на те потреби, не переконавшись у відсутності зустрічних транспортних засобів, виїхав на зустрічну смугу руху автодороги, внаслідок чого було спричинено зіткнення із зустрічним транспортним засобом, який здійснював пасажирські перевезення. У підозрюваного двоє адвокатів просили суд не тримати підозрюваного під вартою. Застосувати більш м'який запобіжний захід цілодобового домашнього арешту за місцем реєстрації, дати можливість також мати змогу реабілітуватися, так як він безпосередньо визнає свою вину. Не була створена для водія автомобіля Volkswagen Crafter, бо була для нього створена перешкода у русі. Щодо того, що він не пам'ятає, в дійсності, відповідно до психології, у разі виникнення небезпечної ситуації для життя та здоров'я людини, мозок в дійсності може виключати деякі моменти. Вислухавши всіх, суддя Леонід Плохотніченко ухвалив таке рішення. Запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту з 15.08.2023 року до 17.09.2023 року, яке відбувати за адресою постійного місця проживання. За словами прокурорки Ольги Новікової, рішення суду оскаржуватимуть. На апеляцію мають 5 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. Вилов раків заборонений у всіх водоймах Кіровоградської області. Заборона діє з 15 серпня, триватиме до 30 вересня. Про це Суспільному розповів інспектор Кіровоградського рибоохоронного патруля Микола Полтавець. Цей період є дуже важливим для раків, так як вони скидають свій старий панцир і оновлюють його на новий. І вони є найбільш вразливими в цей період. Мета цієї заборони – збільшити популяцію раків. Каже, відповідальні за порушення заборони – штраф. За одного незаконно виловленого рака порушник має сплатити 3332 гривні. Виявляємо порушників за інформацією або випадково натрапляємо на дані порушення, складаємо адміністративні протоколи. По практиці минулого року в подібний період заборони вилову раків було піймано порушника, який завдав збитків державі на 3,8 мільйонів гривень. Кількість екземплярів перевищувала 1000. На цьому апараті ми можемо пацієнта вертикалізувати, в цей слінг пацієнт сідає, і після цього в нього є механічні такі двигуни, які можуть спускати, підіймати пацієнта до гори. Пацієнта можна навчати ходити в цьому. Обладнання в реабілітаційному відділенні міської лікарні в Бобринці показує лікар Анатолій Крутій. Цей пристрій називається вертикалізатор. Його застосовують для лікування і реабілітації пацієнтів з порушеннями руху, каже лікар Анатолій Крутій. Пацієнтів із травмами нижніх кінців, пацієнтів, які після порушення мозкового кровобігу мають порушення в одній з нижніх кінцівок, їх можна навчати в цьому апараті ходити і трошки тренувати, щоб вони стояли. Відділення реабілітаційної допомоги амбулаторне, тобто пацієнт отримує допомогу без госпіталізації. Тут надаватимуть допомогу військовим, їхнім родинам і людям з порушеннями опорно-рухового апарату, говорить директорка лікарні Лариса Семенюк. Щоб надати можливість інвалідам, дітям з інвалідністю, з ДЦП, з іншими проблемними захворюваннями, з остеохондрозами, травмами кістково-м'язкової системи, дати можливість реабілітуватися. Окрім лікувальної фізкультури та реабілітації, у відділенні є послуги масажиста та психолога. Є кабінет для фізіотерапевтичних процедур. Реабілітаційне відділення – це спільний проект за програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй і міської влади, говорить голова громадської організації Тетяна Котенко. Даний проект об'єднував 4 громади Кіровоградської області і 3 громади Миколаївської області. Проект, бюджет якого більше мільйона гривень, дозволив нам і закупити обладнання. І завдяки підтримці і виділенню коштів з місцевого бюджету зробити такий ремонт,
Ми закупили обладнання, ми провели навчання серед лікарів. На реабілітаційне відділення витратили 500 тисяч гривень з міського бюджету, говорить міський голова Леонід Кравченко. 300 тисяч гривень з міського бюджету, ну плюс десь біля 200 тисяч ми на облаштування самих кабінетів, на ремонт оплачено було нашим комунальним службам. Військові лікарні переповнені, військові повертаються додому, як говориться, вдома лікують і стіни, то виникла необхідність і, звісно, підтримка наша відкриття даного відділення. Місцева жителька Олена Фролова говорить, що для її 18-річного сина Богдана, у якого дитячий церебральний параліч, буде зручніше проходити реабілітацію у Бобринці. Бо нам доводилось їздити саме ближче в Кропивницький, в Добруджу, або їздимо на Трускавець. 3-4 рази на рік. Як їдеш із дитини в чуже місто, то ти шукаєш, де тобі і жити з цією дитиною, ти не можеш знайти ту саму квартиру, яка тобі підходить. А тут все на місці, ось коляскою, тут все оборудовано, і пандуси, і все пандусом заїхав, проїхав, пройшов собі і поїхав вдома. Собі на місці. Одночасно у реабілітаційному відділенні можуть отримувати послуги 23 людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Дивлячись на ці світлини, мені не віриться, що трапилося з цими спорудами, з цими пам'ятками архітектурами, що вони скоїли взагалі з містом. Особисто мені подобалося гуляти з донькою біля водонапірної вежі, також біля самого драмтеатру. Там була дуже велика площа з голубами. Світлини історичних будівель і пам'ятників Маріуполя переглядає Олена Прохорова. Це мандрівна фотовиставка, вписані в історії, зруйновані війною, яку відкрили в Музеї мистецтв в Кропивницькому. Ця виставка створена за підтримки Департаменту громадського культурного розвитку Маріупольської міської ради. І вона, відкриття виставки було у Києві, потім вона вже поїхала до міста Чернівці, потім до міста Тернополя, і з Тернополя ми вже її отримали тут, у Кропивницькому. Для того, щоб містяни бачили руйнування та наслідки від російської агресії. Говорить, це віртуальна мандрівка вулицями Маріуполя з його історичними будівлями, пам'ятниками архітектури, історії та культури. Тут 35 світлин маріупольських споруд і пам'ятників, якими вони були до і після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розповідає про далеко не всі от об'єкти, які б мали цінність, але найбільш знакові. Він показує ці об'єкти в трьох часових вимірах. Це дорадянський період, ще як стародавня будівля, потім радянський, більш сучасний період, і третій вже те, що від нього залишилось. Або повністю зруйновано, або частково те, що там залишилось. Говорить, відкриває виставку світлина Маріупольського драмтеатру, який був зруйнований в результаті авіаційного удару російськими військами 16 березня 2022 року. Олена Прохорова каже, для неї це особливе місце. Вона є двічі переселенкою, спочатку із Донецька, потім з Маріуполя. Стосовно драмтеатру. Бачила декілька проєктів архітекторів, які хочуть на тому ж самому місці зробити сучасний театр. Але я вважаю, що це дуже велика помилка, тому що там загинуло дуже багато людей і наразі невідомо, скільки, яка кількість саме загинула. Це повинен бути вже як меморіал пам'яті. Не могла не прийти хоча б на світлинах подивитися, який вигляд мали історичні будівлі Маріуполя, жителів якого приймали у себе вдома на початку вторгнення Росії в Україну, розповідає кропивничанка Олена Надутенко. Невідомо, чим думають люди, коли вони руйнують. Вони не хочуть тут жити, їм просто треба знищити. Знищити нашу культуру, наше надбання, наше минуле і наше майбутнє. Це дуже епічна така виставка. І я дивлюся на це місце, таке враження, наче це моє місто. І воно у мене на очах руйнується. Пересувну виставку можна переглянути в Музеї мистецтв до кінця серпня. Далі вона мандруватиме всією Україною. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Ви дивитеся «Суспільне Кропивницький». Підписуйтеся на «Суспільне Кропивницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.